Привіт, Олі! Ви на каналі ПСУ, я Артем Лисайчук, а у мене в руках ігровий світ трилогії Mass Effect. Як і прийдешній реліз Mass Effect Legendary Edition, цей артбук є перевиданням артбуку 2012 року, тільки з доповненнями, як і написано на обкладинці. Для порівняння, оригінальне видання містило в собі 184 сторінки. Те, що я тримаю в руках, 264. Цілих 80 сторінок абсолютно нових матеріалів. Додали багато ілюстрацій по DLC, про більшість із них в оригінальному артбуці взагалі не йшлося. А тепер увага, оригінальний артбук 12-го року закінчувався ось на цій ілюстрації. Все решта – це абсолютно нові локації, персонажі з так званої режисерської версії з розширеним фіналом. Та давайте про все по порядку. На відміну від інших артбуків, ця книжка розподілена на розділи по іграм серії. В першому розділі описується створення персонажів, рас, Нормандії, архітектурних пам'яток, а в інших вже описують, чому і як їх змінювали. Доволі детально описана робота техніки, як побутової, так і військової. Думаю, інженерам за освітою буде цікаво. Якихось конкретних креслень тут немає, але добре показана робота шарнірів, гідравлики і так далі. З артбуку можна дізнатися, що на деякі дизайнерські рішення впливали технічні обмеження анімування та моделювання персонажів. Також були деякі труднощі під час вигадування одягу для Асарі. Художникам потрібно було тримати баланс між елегантною звабливістю та прямолінійною розпустою. Взагалі цікаво спостерігати за етапами створення іншопланетних рас. Найбільше ітерацій, по-моєму, пройшли туріанці, ви тільки погляньте. А тепер присядьте, виявляється, туріанці – це птахоподібна раса. Ви тільки погляньте на цей чубчик. Не мій, туріанців. Пташині ноги, орлина голова – все на місці. Коротше, якщо ви раніше цього не помічали, як я, то тепер вам цього не розвидіти. І допоки ви не оговтались, раннім прототипом кроганів були кажани. Тепер живіть з цим. З расами тепер точно все, про решту почитаєте в самому артбуці. Взагалі цікаво спостерігати, які метаморфози проходили персонажі та локації від першочергового задуму до їх реалізації у самій грі. Ледве не забув, придбати артбук можна за посиланням в описі до цього відео, там буде список магазинів. Також помітно, що вихідний матеріал високої роздільності, і навіть на маленьких ілюстраціях можна помітити найдрібніші деталі. Думаю, камера не передасть цей рівень детальності друку, але я все ж спробую. Правда, без маленької такої ложечки дьогтю все ж не обійшлося, але відверто поганих ілюстрацій у книжці немає. А ті кілька штук, які я помітив, вони взагалі не псують загальну картину якості ілюстрацій. Але знову ж, це не проблема друку. Загалом, я б сказав, вони не перевищують допустиму норму для артбуків, якщо така норма взагалі є. Варто зазначити, що окрім артів, використовували також рендери та знятки із самої гри. Коли після яскравих концептів бачиш їх втілення у грі, то розумієш, що ця коричнева сіра болячка третього Unreal'у не найкращим чином впливає на візуальну складову гри. Будь-якої гри, не тільки Mass Effect. Також сподобалось, що в додаткових записах використовують шрифт, дуже схожий на оригінальний з гри. Ну і, звичайно, є імітація рукописного шрифту, і читається він дуже добре. А ще, здається, Шляхбитраф монополізував переклади артбуків. Можливо, і в зарубіжних виданнях обкладинка комбінована із глянцю та софтачу, мені дуже подобається, справді. А от чого у них точно немає, так це ілюстрації на форзаці. Це ще один бал у роботу видавця. Ця дрібничка присутня у всіх артбуках, які були у нас на огляді, і ще раз показує, що люди ставляться з любов'ю до своєї роботи. Чому зарубіжні видавці на цьому економлять, чи можливо там якісь технічні обмеження, я вже не знаю. Насправді ніякої технічної особливості немає, тому що вони в оригіналі також друковані, але вони просто задруковуються якимось одним кольором. Ми ж стараємося кожне наше видання робити якимось особливим. І якщо йдуть прості форзаці, ми придумуємо якісь свої, користуючись оригінальними файлами. Загалом видно, що українські видавництва не просто заробляють на цьому гроші. Це якраз то під питанням з огляду на загальну якість книжки. Вони справді хочуть робити якісні видання усього, що випускають. Тут якраз доречним буде вислів «або добре, або ніяк».
Якщо ви фанат серії і пройшли усі частини, то ця книжка – хороший спосіб нагадати собі про основні події, локації та персонажів перед виходом ремастеру трилогії. Якщо ж ви тільки збираєтеся поринути у цей всесвіт з виходом Legendary Edition в травні цього року, то цей артбук допоможе вам краще зрозуміти, на яких принципах базується цей світ, та як гра зростала та розвивалась на очах тих, хто стежив за нею від самого анонсу. Ну і якщо вам важливо, то спойлерів тут буквально 2-3 і всі вони контекстно залежні, тому хвилюватися нічого. А ще тільки тут ви побачите, як насправді виглядає Талі Зора. You want to see my tattoo? I don't think you have a tattoo, Tally. Артбук на огляд нам надали видавництво Мальопус, за що ми їм дуже вдячні. Подобайка, підписка та коментарик – все внизу. Там же знайдете посилання на наш Patreon та на список магазинів, в яких можна придбати цей артбук. Побачимося в інших наших відео, далі буде іще краще та ще цікавіше. I wonder about you.